З артилерійської та мінометної зброї армія Російської Федерації обстрілювала Очаківську та Куцрубську громади. З військовими медиками та дитячими лікарями Миколаївщини в день медичного працівника зустрівся президент України. В Миколаєві сесія має затвердити склад топонімічної комісії. Про це розповів Олександр Сінкевич в ефірі «Нацмарафону». За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, 27 липня о 4:34 війська Російської Федерації артилерію обстріляли акваторію Очакова. А в день 26 липня – мінометною зброєю. Поранених немає. Також вчора, 26 липня, о 17:50 російські військові артилерію обстрілювали один із населених пунктів Куцрубської громади. Внаслідок цієї атаки пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. Поранених немає. Нарешті територію області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. У день медичного працівника президент Володимир Зеленський відвідав лікарні Миколаєва та Очакова. Інформацію про це розмістила прес-служба глави держави. В хірургічному відділенні лікарні Миколаєва Зеленський спілкувався із дітьми, які лікуються від наслідків мінно-вибухових травм, які вони отримали через обстріли регіону. Маю честь, велику честь бути сьогодні тут, в вашій обласній дитячій миколаївській клінічній лікарні. В цей важливий день для вас всіх і для нас, для всіх. Хочу, щоб ви знали, що країна повинна оцінювати вашу роботу набагато краще, ніж це зараз відбувається. І хочу вам подякувати за вашу велику роботу, за те, що ви повертаєте до життя дітей. Це наше майбутнє покоління. І те, що ваша дитяча лікарня, незважаючи на те, що вона дитяча, працювала і приймала і дорослі в такі часи російських атак. В Очакові Володимир Зеленський відвідав стабілізаційний медичний пункт, де отримують допомогу поранені військові. Також вручив військовим медикам ордени за мужність 3-го ступеня, орден Данила Галицького, медалі за військову службу Україні та за врятоване життя. Дякую вам за вчасну евакуацію наших бійців, хлопців, дівчат, за збереження їх життя. Бажаю того, що ми хочемо всі побачити, саме перемоги. 1 мільярд 200 мільйонів гривень передбачено для відновлення водогонів Миколаєва. Про це під час брифінгу розповів очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Цей план ми там розкривати широко не будемо, але воно працює. Ми це зробимо не за один рік. Ми все не встигнемо за цей рік. Цей проект буде щонайменше цей рік і наступний щодо поновлення мереж міста Миколаєва. Це не буде впливати на водопостачання, скажімо так. В нас є проєкти, які по ремонту водозабору основного, після того, як росіян там відіб'ють, ми зараз проєктуємо всі готуємо обладнання, потім відремонтуємо, як тільки будемо фізично туди діставатися. Зараз будемо запропоновано на найближчій сесії додаткового виділення Миколаївводоканалу коштів на прокладання мереж, заміну мереж в місті Миколаєві, саме тих труб, які ми отримали від Королівства Данії, які сьогодні знаходяться на зберіганні у водоканалах. Тобто це відновлення цих мереж буде відбуватися коштом, це невеликі діаметри, буде відновлювати сам водоканал, але потрібно для роботи там підрядних організацій чи субпідрядних гроші для прокладання саме цих труб. Труби ніхто закуповувати не буде. В Миколаєві створено топонімічну комісію, склад якої в понеділок, 31 липня, має затвердити сесія міської ради. Ця комісія займатиметься питанням перейменування тих вулиць міста, назви яких пов'язані з радянською топонімікою або з країною-агресором. Про це в ефірі національного телемарафону розповів мер Миколаєва Олександр Сінкевич. Він, зокрема, сказав, що першою після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну була перейменована вулиця Московська, тепер вона Маріупольська. Це 11 представників громадськості і 2 фахівця з управління архітектури та культури. Загалом 15 осіб. На сесії депутати мають затвердити цю комісію, і вона буде продовжувати. Також наша агенція розвитку міста Миколаєва провела нещодавне опитування щодо перейменування вулиць в Миколаєві. Жителі надали 958 пропозицій. Ми всі попрацюємо і передамо на розгляд цієї комісії. Тому війна триває, на жаль, кинуть найкращі
представники нашого народу, і важливо, щоб і були вшановані в місті Миколаєві. Нагадаємо, 27 липня набув чинності закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімів. Тепер рішення про демонтаж радянської символіки та перейменування вулиць населених пунктів може приймати місцева влада. Від військової служби до цивільного життя в Миколаєві відкрили центр ветеранського розвитку. Простір облаштували на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Тут в рамках пілотного проекту навчатимуть помічників ветеранів, а згодом приміщення використовуватимуть для освітніх програм та інших дотичних заходів для цієї категорії. Перші заняття з помічниками ветеранів тут планують розпочати 1 вересня. Про ініціативу розповіла заступниця міністра у справах ветеранів Тетяна Калина. Проект помічника ветерана, тобто про помічника, про того, хто безпосередньо своїм прикладом, за принципом рівні з рівним, проведе тим шляхом, який потрібно пройти ветерану, коли йому буде потрібна підтримка, допомога, консультації або супровід, яким чином йому далі інтегруватися у цивільне життя, якщо, звісно, він буде цього потребувати. Це в цьому питанні у нас вже є 14 кандидатів від міста, які подалися на реєстрацію після проходження тестування. Він ветеранів, відповідна комісія міської ради проведе з ними співбесіду і буде визначатися щодо тих кандидатур, саме які будуть працювати з нашими ветеранами і ветеранками. Ти люди хотіли вертатися ще з лютого місяці. Люди їздили сюди, багато їздило, бо все наше село розбите, ви ж бачите. Допомоги не було ні від кого. Нема взагалі допомоги. Розмінірували це так, на словах. Хата стоїть теж, як кажуть, казали розмінірували, ну її не розмінірували, ну так все стоїть. Хати багато погоріло. Бо люди як вернулися, хотіли вертатися, прийшли ці, як їх, розмініруючи, поверхностно пройшлися і уїхали, дороги порозмінірували і все. А хати, як були, вони кажуть, їдьте, вертайтеся, якщо приїдете, ми приїдемо на місці і будемо розмінірувати. Ну вибачте мене, як розмінірувати? Я ж приїхала, да? Мені треба щось робити біля хати, зайти, во-первых, у двір треба якось, так? А як я зайду, якщо воно все замініроване? Тут і везде, де не глянеш, є. Це погоріло. Вчора приїхали ці міновщики, подивилися, обв'язали. Ну, сильний вітер, воно просто, ну як, подкидалося всі ленти, всі ці. О, і сказали, сюди не ходить, бо тут багато ще є нерозірваних фогів, там, ну, якісь там міни або що. І головне, що вони обв'язали, це воно вже як з лютого місяця. Хто повернувся, ось підключили світло, буквально недавно. Ну, до хат не підключили, тільки до щочиків, бо хати всі розбиті, дощ іде, тече все. І щоб не було замикання, вони, ну, сказали, якщо закриють, уже хати перекриють, визовете електрика, він провірив всю проводку, а потім можна аж тоді підключати. Ось, дивіться, тут їхня позиція була. І це скільки, я ж кажу, скільки писали, скільки казали, щоб розмінірували, скільки це, дивіться. Ось ось згоріло, воно стріляло, ось ось згорілись на ці, як вибухівки стріляли. Ось ось прямо в кущах, подивіться, скільки там снарядів, чесники. Ну воно так стріляло, що вони, бідні, боялися тут. І жило в нас тут 56 людей, 20 хат, виходить. В основному фермери і пенсіонери. Бо в нас тут землі багато, люди робили на своїй землі, багато корів було в кожного, своє хазяйство було. Ну, з оцією ордою руською, все, нема нічого. Та, ну не знаю, я казала, нам саме головне, щоб кришу перекрити, щоб оце воно, як штаб чи що, я не знаю. Чи затікало, потолки попадали почти. Ось, бачите, не вікнула, там теж снаряд торчав. Ось, ось такого землі було.
це сюди заходиш, сюди спускаєшся. Отам був вход на двір виритий ще. І оце як заходиш сюди, то я як заходила, то руки піднімала і видно не було. Оце це. І тут це вже порог тут поставили, тут порога не було, заходиш ось сюди. І теж був бліндаж. І це все закопано по вікна було. Всю з хати поламали, що було, кинули оце тут, ну, дощі тоді 2 місяці йшло, все перегнило, ми приїхали, нічого живого немає. Мишей повно, тут в ванні було повно землі, понакидали, бо на двір вони не носили, не ходили, бо наші стріляли, вони боялися. Отут вони собі тряпок наносили на горіщу, ну, зробили собі коридор, вибили в горіщі дирку і там спали. Тут теж землі було, бачите, теж видно, що земля була. Там дирка була, там дирка була. Я говорю, чим нам було, тим ми і накрили. У нас 2 прильоти, ну, криші нема, у цьому вікон немає, веранда половину розбита, та саме кухня розбита. Ну, це гараж уже чоловік поремонтував трохи, бо він дирки позалатував. Та саме. Другі там всі сараї були повалені, все ремонтували. Розбивано все було. Щодня до 25 пацієнтів у Варварівській багатопрофільній лікарні приймає лікар-травматолог Микола Соснівський. Чоловік розповідає, в перші місяці повномасштабної війни людей було набагато більше. Перший час, коли місто було закрите і всі люди виїхали на цю сторону берега, нам було важче, тому що весь потік і дітей, і дорослих і з перекриттям з мосту, всі зверталися до нас. Було важко. Ну, у нас така робота. Ну, ми витримуємо. Микола розповідає, найважче було на початку повномасштабного вторгнення. Тоді ж мікрорайон був відрізаний від міста перекритим мостом. На роботу з іншими лікарями доводилось йти пішки. Саме страшніше було перекриття нашого мосту, що неясно, куди нам з хворими як подітися. І вибухи, і світло виключали, і міст перекривали. Це саме було страшніше. Ми місцеві, ми всі і ночували тут, і приходили по першому зову. От з рентгенологом був такий час, що транспорту не було, була комендантська година, потім ввели комендантську годину. Ми просто під ручки і пішки. Переломи, тяжкі травми після обстрілів міста. Микола Соснівський говорить, лікує і цивільних, і військових. Саме було важче, коли на нашій стороні були обстріли військових частин, і до нас доставляли військовослужбовців. Саме важче запам'яталося хлопчик, він сам Варварівський, з пораненням хребта. Це чогось саме страшніше, його очі. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Дивитися Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.